У трапезні Свято-Михайлівського храму Православної церкви України, що у Полтавському мікрорайоні Івончинці, триває ремонт. Тут облаштовують будинок Святого Миколая. Працює троє робітників. Ламінат сьогодні закінчили, плінтуса прикрутили. Перед цим поутепляли стіни, прикрутили ОСБ, щоб тепло тут було, і зробили проводку. За 10 днів думаємо, що зробимо все, завершимо. Після ремонту приміщення прикрасять, принесуть новорічні іграшки та ялинку, каже Олександр Горай. Ялиночка буде при вході. Ялинку плануємо таку пишну, високу, гарну. От, і розташовуватися далі будуть столи, на яких знаходитимуться різноманітні локації для дітей, ігри, конкурси, от, для виробів, для малювання, де на одному місці дітки поспівають, на іншому розкажуть віршика і так далі. І ми їх отак от по кімнаті розташуємо. На подарунки для дітей та оздоблення будинка збирають допомогу від благодійників. Нині вже долучились півдесятка людей, каже Олександр Горай. Вже зібрано на сьогодні 750 гривень для того, щоб закупити все необхідне, подаруночки дітям, або є ще інші сюрпризи, які ми приготували. От, а також збираємо солодощі, які наші волонтери будуть пакувати в подарунки. Збираємо дитячі іграшки, які, можливо, не потрібні людям, для того, щоб і прикрасити стіни, є така задумка, і дарувати тим, у кого їх немає. Вже почала долучатися. У мене є внучка Еміля, їй 7 років, і вона вже дала мені деякі іграшки, деякі речі, які нові, що їй не підійшли. І ми тут їх залучимо, які будуть подарунками для діток. Запрацює будиночок у День Святого Миколая 19 грудня, каже Олександр Горай. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.